Коли ми дізналися 20 червня про те, що випускник нашої школи Кравчук Володимир загинув в місті Ямпіль Донецької області в зоні АТО, вже 21-го ми вчителі, які викладали у Володі, учні, які з ним навчалися, поїхали в військову частину, де служив Володимир. Повернувшись з поховання, було прийнято рішення звернутися до нашого голови Деснянського району міста Києва державної адміністрації Кузика Петра Миколаївича з проханням, щоб пам'ять про Володимира залишилась в школі, в місті, в Україні. Звернутися з проханням назвати школою імені Володимира Кравчука. Рада Деснянського району прийняла рішення про те, що на фасаді школи 275 буде висіти дошка пам'яті Володимира Кравчука. Діти в нашій школі розуміють, що вони вчаться в школі героя, який дійсно віддав своє життя за їхнє майбуття, за нашу країну. Я дуже добре його знала, спілкувалася. Він завжди був дуже життєрадісна така людина, світла. У ньому проявлялася любов до природи, така екологічна свідомість, ну і бажання дійсно жити наповну. Товаришував він з усіми буквально в класі і до останнього моменту він з ними зв'язувався, спілкувався. Про нього залишилося такі найсвітліші почуття людини, яка хоче допомагати іншим, хоче жити в кращій країні. Він нам нічого не сказав про те, що він йде на війну. Він просто сказав, що він їде в командировку. І коли я розплакалась, він говорить: «Ти не плач, тому що я через 2 тижні повернусь додому». Хоча він знав, куди він їде. І через 2 тижні він не приїхав додому, і через 4 він не приїхав. І коли я його спрашивала, він говорить: «Мам, ну ти розумієш, все-таки війна на вулиці, і как бы мало людей, вот надо міняти на кого-то, ні на кого, нет народу, надо здесь быть». Вот. Хотя на самом деле, как оказалось, он отказывался от ротации. Он все-таки верил в то, что он должен был, что это быстро закончится, или то, что вот он и не мог уехать. Он правда не мог уехать. И я как мама, я понимаю, что мне бы хотелось, чтобы он приехал. Мне бы хотелось, чтобы вот, может быть, я понимала, что его могут там ранить, но не убить. Вот. И я молилась Богу, я ходила в церковь. И когда я по новостям видела, когда мамы плакали, когда им привозили детей в гробах, я плакала и вместе с ними возле телевизора и говорила: «Слава тебе, Господи, ты хранишь моего сына. Я прошу, не бросай его». И ходила опять, молилась. Но так случилось, у Господа Бога другой план на моего сына оказался. Мне тяжело, мне очень тяжело. И я до сих пор не верю, что вот он погиб. Я вот каждый день жду его звонка, как он мне звонил и говорил: «Если я тебе не позвоню, ты не переживай. У меня все хорошо, просто я очень занят». Вот. Поэтому я так и жду, как бы, что он вот где-то на небе, он видит и слышит меня. А мамам пожелать только терпения, веры в то, что их дети будут живы, и молиться, и еще раз молиться.